Київ інтерактив зі Світланою Василенко про всі хайпи міста в одній програмі. Києве поінтерактив зі мною. Мої вітання усім, хто разом з нами в Інтерактив. продовжується наша розмова, як я обіцяла, поговоримо сьогодні про здоров'я. Дуже багато людей розказують, що ці перепади різкі температур е і зміни, які відбуваються у погоді, не дуже добре відображаються на їхній голові. Я останні кілька днів теж відчуваю ці перепади. А людям з гіпертонічною приміром хворобою чи гіпотонічною хворобою є взагалі відчуття, що здається, світ зупинився. Про все це ми сьогодні поговоримо у нашому ефірі. Звати мене Світлана Василенко. Не забувайте про те, що от прямо зараз ми з вами не тільки на Київ 98FM, Ми разом з вами ще й на Ютуб каналі Київ 98FM, Тож ви можете нас дивитися, писати свої коментарі, ставити пальчики вгору. Відповідно, ви також можете підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Як результат, ви отримаєте можливість. Отримувати усі найсвіжіші відео на нашому каналі, у тому числі і Києвом Інтерактив. Сьогодні ми поговоримо про проблеми з тиском, про причини та наслідки, як може допомогти Екомед у цьому випадку. У мене на прямому зв'язку в студії вже цього разу Максим проша, кандидат медичних наук, головний лікар Екомеду. Добрий день вам, добрий день. І я думаю, що гіпертонія серед усіх проблем з. Тиском вона на першому місці, тобто, коли тиск підвищений, найчастіше починають говорити рити, про проблеми, пов'язані з цим, адже тиск впливає не тільки там на те, що ми погано почуваємося, а на й функціонування усіх органів і систем. Так ну так, гіпертонічна хвороба це дещо застаріла назва. А ось зараз кажуть частіше артеріальна гіпертензія, яка полягає в тому, що систематично у людей підвищується тиск. Вище ніж 135 на 85. Ось цифри 140 на 90 вже можна вважати по сучасних стандартах вже початком по суті ось цієї самої гіпертонічної хвороби. Ну а взагалі-то є різні різновиди, різні варіанти підвищеного тиску. Ось але в будь-якому разі, це хвороба, і її треба лікувати, ось але встає питання, як саме до цього лікування підходити. А до речі, от ви сказали про цифри вже 140 там, на 90, 140 на 100, у кожного свій своя границя цього всього. Але ми знаємо цифру в 120 на 80, так? Коли ми будемо казати, що у людини артеріальна гіпертензія, скільки часу вона повинна поспостерігати за своїм тиском, у які Частини дня, ночі, щоб розуміти, що треба йти до лікаря за призначенням або взагалі поспілкуватися з лікарем на предмет, а чому в мене росте тиск? Ну так, дійсно, тиск часто не відчувається, і мені майже щоденно приходиться переконувати якогось пацієнта, що те, що він не відчуває свого підвищеного тиску, зовсім не означає, що він не хворий. Підвищений тиск в будь-якому разі впливає на стінки судин, по суті, руйнує їх. Створює навантаження на серце в будь-якому разі, і за чого воно працює, ну так би мовити, в умовах ну, якби якби постійно людина бігла трошки так, якусь довгу дистанцію. І, звичайно, це виснаження цього органа виникає раніше чи пізніше. Підвищений тиск, звичайно ж, порушує кровоток головного мозку. Цей орган дуже вразливий. до... Порушень мікроциркуляції крові, тобто підвищення тиску вище ніж 135 на 85. і якщо воно неодноразово, там колись тільки ну, після фізичних навантажень, звичайно, тиск виростає, і спортсмени практично здорові, час від часу, мають тиск дуже високий саме після навантажень. Але якщо в спокої, наприклад, вранці людина просинається, а часто тиск може мати нічний характер. І тому саме рано вранці треба прокинутись і негайно його поміряти, не встаючи тобто, не тобто, вночі, коли людина по суті то повинна в уповільненому варіанті так, проживати, Так-так. і так. по біоритмам тиск має бути найнизький. Ага. Протягом доби саме вночі і вранці, а він раптом зростає. І такий прихований варіант гіпертонії буває достатньо часто, і люди про це можуть і не підозрювати. Ось хіба що мулявість, якась слабкість, якісь там періодичні головні болі чи запаморочення, але це не завжди пов'язується з тиском. Тому його треба в першу чергу міряти. І якщо вам більше 40-50 років, а особливо якщо у вас спадковість певна порушена, то тоді е, треба задуматись, е, чи нормальний в мене тиск. І просто його вимірювати регулярно, вранці міряти, вдень, ввечері, час від часу. Як бачите, підвищені цифри, які 140 на 90 вже і вище, і вони бувають із-за якихось після нервових стресів, змін погоди чи просто так, то тоді вже треба звертатися до спеціаліста. Так, спеціаліст зазвичай знову ж таки попросить вести щоденник тиску і призначить препарати. І у нас є перше запитання від Галини, яка запитує: як часто рекомендовані препарати від гіпертонії викликають побічні реакції та алергію. Ну, слушне зауваження, тому що якраз сьогодні мова піде про фітотерапію, про так мовити, трошки ну не те, що альтернативний, але додатковий спосіб. Відновлення стану серцево-судинної системи при гіпертонії, саме до цього і можна термін, такий як лікування, віднести в повному розумінні, тому що чисто симптоматичний підхід, зняття симптомів замість впливу на причину захворювання, це якраз і відображає позицію сучасної медицини, тобто гіпотензивні препарати як клас засобів, які призначаються практично завжди. І призначаються пожиттєво, і при цьому ще й кажуть пацієнту, що це у вас невиліковний це на не все життя, то це якраз симптоматичний підхід. Це збивання тиску без впливу на ем, е, причину захворювання. Ну а причину захворювання треба виявляти. Ну, я думаю, ми зараз поговоримо. Поговоримо про, різні про ті причини. Варіанти. Я скажу нашим здачам, так да, що да, вони можуть побічні... ставити да. свої запитання на наш вайбер 098-009-98-98. Отже, побічні причини алергії можуть так, викликати. Побічні так. причини є алергії, можуть бути і токсичний вплив, особливо на печінку, особливо бета-блокатори. Це один з класів препаратів, гіпотензивних впливає і на печінку, і на обмін речовин. І навіть може наближувати розвиток цукрового діабету, тобто, звичайно, порушень там вистачає, і тому, звичайно, по статистиці не можна гіпертонію просто не лікувати, тому що це скорочує дійсно строк життя. Але лікувати її одними гіпотензивними засобами, це просто недостатньо, тому що людина постійно буде під впливом. Такого медикаментозного навантаження і будуть розвиватися навіть скоріше деякі інші захворювання в придачу до гіпертонії. А коли ми говоримо про фітотерапію, вона практично безпечна. В цьому її головна перевага те, що ці засоби і монопрепарати з окремих трав, можна їх там робити. Є трави, які тиск здатні знижувати, і приймати їх просто треба періодично і не постійно. Ось, а і складні засоби, вже такі більш сучасні. Це фітотерапія нового покоління, науково обґрунтована фітотерапія, така як Векомеді. Ось то, звичайно, ці засоби так само безпечні, але вони діють більш комплексно, багатосторонньо і конкретно на якісь ланки порушеного обміну речовин, або на стан конкретно судинної стінки, ураженої атеросклерозом, або на функцію нирок, якщо її треба посилювати, або на нервову гормональну регуляцію тобто є. Інструменти для такого вибіркового конкретного впливу на саме той варіант гіпертонії, яка є у даного пацієнта. Я скажу нашим слухачам, що ви можете звернутися до екомед в будь-який зручний для вас час, зайти на сайт, почитати ecomed.com.ua. також можете зателефонувати 096 695 0460, проконсультуватися, записатися на прийом Хорива 4 у Фейсбуці та Інстаграмі. Є теж екомед, Ecomed.com.ua або Ecomed.ua. І пам'ятайте, що самолікування може зашкодити вашому здоров'ю щодо причин, чому. Виникає підвищений ну дійсно така розповсюдженість, тобто десь до третини вже населення, практично в сучасних розвинутих країнах, уражені гіпертонією дорослого населення тобто, ну це більше вже явно мільярда людей по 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 всіх по всій планеті. Ось чому воно так виникає, причому виникає все в більш ранньому віці. А ось цивілізація наша, так стресові навантаження, які зумовлюють. Виснаження механізмів регуляції, вироблення гормону кортизолу, наприклад, занадто високе це гормон стресу. Ось далі, це надлишок -то, солі в їжі, тобто безсольова дієта. Це перше, що радили при гіпертонії старі лікарі ще 100-200 років тому. Ну, не було тоді гіпотензивних ще препаратів, але були поради по. Змінення способу життя, і це взагалі-то в легких випадках може і спрацювати. Ось надлишок солі. Далі ну і звичайно, спадковість. Спадковість, особливо, якщо є в роду вже родичі, які або страждали, або навіть вже померли від атеросклерозу його наслідків, від гіпертонії, інфаркти, інсульти сюди відносяться. То тоді треба такому пацієнту насторожитися. В нього спадковість порушена, і йому треба з подвоєною Подвоєними зусиллями займатися своїм здоров'ям і підключати різний арсенал засобів, тобто не чекати, поки тиск перестане збиватися медикаментами взагалі, і тільки потім сказати: ну давайте тепер до фітотерапії прийдемо. До речі, якщо людина гіпертонік, вона реєструє у себе постійні підвищення тиску, окрім походу до лікаря. І краще, напевно, прийти до лікаря з якими аналізами і з якими дослідженнями. Ну, дійсно, гіпертонія, по суті, треба розпізнати все ж таки можливі її причини, так тому оцінити роботу нирок, яка часто може бути першою причиною з цього боку, з іншого боку, нирки страждають дуже швидко від постійного підвищення тиску ниркові судини і порушується їх працездатність. Так що ниркові показники це біохімічний аналіз крові, хоча і починкові не завадило б заодно зробити. Далі, звичайно, ліпідограма це обмін холестеріну, це різні види холестерину і співвідношення між корисним і поганим холестерином. Так, значить, таким чином треба це знати, наскільки є прогресування, ризик прогресування атеросклерозу хвороби, яка ґрунтується все ж таки на підвищеному переважно холестерині, причому шкідливому холестеріні. Далі згущення крові треба оцінити чи не загущена кров? Для цього треба зробити коагулограму. Це такий метод, який розпізнає, чи треба даному пацієнту вживати розріджуючі для крові засоби. І такі, до речі, розроблені в нас теж препарат називається гемотек. Гемо GEMO це кров тек це текучість, і він може бути додатком до схеми у випадку, коли кров загущена. І ну, звичайно, всім поспіль приймати аспірин всліпу, як часто радять і досі, така мода вже на щастя проходить в медицині, але тому що це неправильно. Це тільки хіба що після інфаркту в деяких ситуаціях при там операціях на серці, наприклад, то тоді кров треба тримати в максимально розрідженому стані, навіть нижче норми. А для всіх інших пацієнтів постійно і безконтрольно приймати е, препарати на основі аспіріну, такі як кардіомагніл, наприклад, це означає шкодити своєму шлунку, е, трошки в обмін ручовин, і можливо ці препарати зовсім і не потрібні даному пацієнту. Тому аналізи До речі у нас є запитання, що слухають наші передачі і рекомендації використовують стосовно очищення. У неї якраз гіпертонічна хвороба у нашої слухачки два роки постійно приймає вона ЕНАП. Вранці конкор енап також ввечері. І зараз дози цих препаратів досить невисокі, 5 міліграмів. Тому що останні півроку тиск нормалізувався. В ліпідограмі незначно змінені показники ЛПВЩ та ЛПН ще глікозильований гемоглобін в межах норми. Чи саме час запитує вона змінити щось у лікуванні і як правильно ввести фітотерапію, щоб запобігти подальшому розвитку гіпотерапії? Пертонічної хвороби, ну так чи варто щось міняти, коли тиск тримається? Так. Ось те, ще те, що слухачка каже, що тиск нормалізувався, це ілюзія, це все рівно це що ілюзія, тому що він нормалізувався так. тільки коли вона тривалий час Це приймає препарат. коли у пацієнта хворе коліно, йому дати значить палички в руки, і він буде ходити, так як і раніше, можливо, але це зовсім не означає, що він одужав від хвороби коліна. Теж саме з тиском. Тиск нормалізувався, але це е, він нормалізувався під впливом усіх гіпотензивних препаратів. Нехай доза невелика але час йде. Організм старіє, а гіпертонія при цьому розвивається. Ці засоби не блокують її розвиток. Тобто, коли людина препарати приймає постійно, це не означає, що гіпертонічна хвороба не розвивається. Так, так, звичайно, вона розвивається далі, і при цьому треба е, буває, що навіть кожний рік, а буває повільніше, але все ж таки підвищувати дозу. Або переходити на більш сильні гіпотензивні препарати, тому що старі просто перестають працювати, і тому регулярні походи до кардіолога все більш часті, і зміна схеми гіпотензивної, ось це взагалі-то і така доля таких пацієнтів, якщо вони на ранньому етапі не починають впливати більш на більш глибокому рівні на ті першопричини, які мають гіпертонія. Ну, звичайно ж, не завжди вдається ці першопричини знайти. І десь 90-95% відноситься підвищення тиску до так званої первинної гіпертензії, тобто коли причина взагалі-то невідомо. Але якщо як слід розпитати пацієнта, і це на індивідуальних консультаціях, тому я тут не буду радити щось конкретно саме цій слухачці, це все індивідуально вирішується. То тут можна навіть за анамнезу, з розпитування пацієнта зрозуміти, чи нервові стреси, чи зміни погоди, чи особливості харчування, чи недосипання, наприклад, може провокувати саме підвищення артеріального тиску. І саме тоді можна вибірково впливати, ось якраз рослинними препаратами, для того, щоб додатково до основної схеми і ті схеми, які... Гіпертоніки приймають, їх ні в якому разі не можна відміняти чи зразу зменшувати дозу, коли ви підключаєте натуральні засоби. А хоча, звичайно, наприклад, такий фітоконцентрат, як кришталь, він дуже швидко починає працювати. Через кілька днів вже переважно починається, хоч потрошку, але зниження тиску. Але разом з тим налаштуйтеся на тривалий час. Фітотерапія це тривалі курси без перерв в поєднанні з медикаментозним лікуванням. І тоді, через кілька місяців, Ось якраз і користь така більш глибинна на рівні обміну речовин, на рівні відновлення еластичності судинної стінки, зменшення периферічного опору для крові, відновлення роботи нирок і нервово гормональної регуляції. Ось саме ці фактори починають спрацьовувати, і поступово у двох третин пацієнтів вдається гіпотензивну терапію з часом відмінити. Ось такі наші досягнення в плані одужання від невиліковної, так би мовити, хвороби. У нас Наталя запитує, а ліки пити треба кожен день чи коли підвищується тиск? Бувають різні варіанти. Кардіологи, звичайно, переважно переконують пацієнтів приймати щоденно, навіть коли тиск не підвищується кожен день. Ну це має той сенс, що якщо про препарати ці забути і нічого іншого не робити, то може бути несподівано гіпертонічний криз, дуже різкий, дуже сильний підйом, і він може загрожувати і здоров'ю і життю. Тому, До речі, його можна зараз е, за самопочуттям е, визначити, що починається гіпертонічна криза для того, щоб відразу відреагувати. А, ну я я ми вже так казали, що не завжди тиск взагалі розпізнається. Так, так? Ось прошу. але якщо тиск дуже вже високий, то може наступати головна біль. А е, так е, у кожного вона по-своєму тут якихось загальних е, загальні важко е, якісь е, дати. Ну, поради, які розпізнати саме, може боліти голова, може бути серцебиття і стух пульса у вухах або в грудях, тому що серце працює з великим навантаженням в умовах гіпертонії. Так, ну і, ну може бути слабкість, може бути сонливість або навпаки збудження, тобто таких так, щоб конкретно якихось специфічних симптомів. То часто і немає. Треба просто поміряти тиск в такий момент, коли ваш ваша голова там і серце якось не так працюють. І взагалі це частіше робити, особливо з віком, тому що у багатьох пацієнтів після 40, 50 і особливо 60 років так чи інакше гіпертонія починає розвиватися. Я нагадаю нашим слухачам, ви можете писати свої запитання нам на Viber 098 009 98 98. якщо ви хочете звернутися до екомеду. Дізнатися про фітоконцентрати більше, заходьте на сайт ecomed.com.ua. Ви також можете зателефонувати, проконсультуватися 096 695 0460 096 695 0460 Вулиця Хорива 4, ecomed.com.ua у Фейсбуці, ecomed.ua в інстаграмі. Але пам'ятайте, що самолікування шкодить вашому здоров'ю. Ви обов'язково повинні консультуватися з лікарем. Так, здається, в нас ще було одне запитання. Питання ага, так е, Юлія нас запитує, яка цінова політика фітопрепаратів Екомеду і чи існують якісь фінансові заохочення для постійних клієнтів, окрім безкоштовних 20 хвилинних консультацій? Е, ну, ці тут на наші фітоконцентрати ви можете подивитися самі в більшості аптек по всій Україні. Е, їх ціна десь від 45 починається гривень. І вище за один флакон, тобто ціна доступна абсолютно на місяць, потрібно два-три флакони е, препарати кожного, тому що залежить доза від ваги тіла. Ось е, зразу можна сказати, що на кожний кілограм ваги йде одна крапля на добу, і е, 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 таким чином, е, все ж таки, я радив би проконсультуватися, а не всліпу приймати препарати, хоча кришталь і холінорм. Ці два засоби вони практично універсальні, і в більшості випадків, коли пацієнту більше 45 років і є гіпертонія, то ці два фітоконцентрати можна сміливо радити, тому що атеросклероз в в у таких. Такій категорії пацієнтів так чи інакше присутні. і на цьому фоні, якраз, це один з головних факторів, коли розвивається ось така вікова гіпертонія. Хоча, звичайно, тиск може залежати і від погоди, і від стресів, і таке інше, але при цьому очистка судин, а саме це забезпечує фітоконцентрат холінорм. Тут я відповідаю за свої слова: зменшується розмір холестерінових бляшок через 6-8 місяців безперервного прийому цього фітопрепарату. Це результат, який неможливо досягти ніякими синтетичними засобами. Ось і саме це якраз через 6-8 місяців, переважно від наших схем, і починає суттєво падати артеріальний тиск. І я ж казав вже, що у двох третин хворих, тобто статистика на боці кожного пацієнта, гіпертоніка, можна поступово зменшувати дозу під контролем звичайного лікаря і в перспективі навіть відмовлятися від гіпотензивних засобів. Просто це не можна робити негайно. До речі, часу у нас небагато. Залишилося тільки на можливість визначити, хто сьогодні отримає подарунки від екомеду. Я зараз нагадаю про що ми говорили. Так, у нас було запитання, як перейти на фітопрепарати. Так, ага, отже, як перейти, як додати до своєї схеми ЕНАП Конкор фітопрепарати препарати у який спосіб у нас за запитували... мабуть перше саме яке там про побічні дії там було да? побічні дії так про побічні дії у нас запитував Олег Миколаєвич, які рекомендовані препарати від гіпертонії викликають побічні дії алергію. Дійсно він правильно зауважив, тому що медикаментозні препарати. Синтетичного характеру вони, на жаль, завжди практично дають побічні дії. Треба тільки, щоб користь перевішувала так мовити, ось ці явища. Але я ж кажу, раннє підключення натуральних засобів, в тому числі фітоконцентратів Екомеду, здатне зменшити медикаментозне навантаження, в тому числі і на гіпертоніків. А я скажу нашим слухачам, що ми сьогодні говорили про гіпертонічну хворобу або артеріальну гіпертензію, як зараз її у медичних словниках використовують. Але так чи інакше, якщо ваш тиск тривалий час підіймається вище 140, то і на 90 або на 100, то це привід звернутися до лікаря. Наприклад, до лікаря Екомеду, Екомед.com.ua Вся інформація на цьому сайті. Записатися на прийом можна 096 695 0460, хорива 4. у Фейсбуці. Екомед.com.ua, шукайте в інстаграмі. Екомед.ua. у нас сьогодні консультував кандидат медичних наук головний лікар екомеду Максим. Проша мене звати Світлана Василенко. Ми почуємося. Побачимося. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити дзвіночок і пальчик вгору. Так в. Ви відповідаєте на наше запитання. А що вам подобається, чи подобається вам те, про що ми вам розказуємо? Ну і звісно ж, ваші коментарі для нас теж важливі. Почуємося вже з вами завтра, о 12 годині.